I
є додатком завершено тестування майже того часу виділеного. Я нагадаю, що критерієм оцінювання є по 2 бали за кожне правильне питання, максимальна кількість балів в цьому етапі є 60. Кожен наступний, другий і третій по 20 балів. В сумі кандидатом може максимально бути набрано 100 балів. Я пропоную, хто бажає членів конкурсної комісії долучитися до нас до перевірки тестових завдань. Підсідайте ближче. Якщо ж довіряєте, ми з секретарем Тетяною пройдемо. Ми думали, що треба обов'язково. Пройдемо розв'язані питання і озвучимо результат. Добре. Етапу з 30 питань надано, правильно відповіді на 24 питання. В сумі це є 48 балів. Нагадаю, що умовою для проходження
правильна відповідь на 15 питань. Тому не менше 15 питань. Тому у нас кандидатом успішно складено тестові завдання. Я пропоную членам конкурсної комісії проголосувати за результати і відтак допустити кандидата до другого етапу конкурсу вирішення ситуаційного завдання. Хто за, прошу голосувати. Проти? Отрималось. Дякую. Одноголосно. Питання друге порядку денного, другого засідання, точніше. Будемо розпочинати письмове вирішення ситуаційного завдання. Умовою є наступне. Для вирішення ситуаційного завдання кандидатам надається не більше 30 хвилин. Під час оцінювання відповіді на ситуаційні завдання виставляються наступні бали. Кандидат, який в повному обсязі розкрив суть питання, 20 балів. Кандидат, який розкрив питання не в повному обсязі, 10 балів. Кандидат, який не відповів, не розкрив питання, 0 балів. Максимальна кількість балів в даному етапі 20. Ми, складаємо. Відбувається наступним чином. Є підготовлені ситуаційні завдання. Ми їх розкладаємо на столі. Кандидатом прошу допомогти. Кандидатом вибирається відповідно, так би мовити, білет. Підготовка